депутат Полтавської обласної ради, намагаюся допомагати творчим колективам, підтримувати культурне життя в нашому місті, в нашій області. Тому підтримуємо різні проєкти, в тому числі цей проєкт, який тісні зв'язки між Харківщиною і Полтавщиною, тим більше, що під час повномасштабного вторгнення дуже багато жителів Харківської області знайшли притулок саме в нашому регіоні. І після цього ми намагаємось розвивати культурні зв'язки для того, щоб все ж таки культурне життя тривало в нашому місті.